Встрічайте, Юлія Анатоліївна Spice Girl, звізда українського рекапінгу. І вчора Юлія Анатоліївна Spice Girl не спала. Їй не снився Бред Піт, він її не цілував в этом сні, тому що вона дивилася нову прем'єру на новому каналі. Главна звізда цього проекту – це, звісно, Леся Іванівна Нікітюк. Добрий вечір, це музичне шоу «Шалена зірка» і я шалена жінка Леся Нікітюк. Не хочеться, звісно, про це казати, так? Да? Ну, тому що це не моє діло. Ой, не любить Свєта, ох, і не любить стиліст нового каналу Лесю Нікітюк. Такі вже їй, понімаєш, обрізи тканей понаходив. В паєтках, звісно, все дорого виглядає, но виглядає дуже багато чого у Лесі Нікітюк на вот этом празднике жизни. Тепер давай танцуй! Да, на третій минуті, Свєта, я вже почала підхрапувати, но потім схопила себе, понімаєш, і сказала: Крапівіна, дивись. Крапівіна, дивись, бо уведуть у тебе оце твоє рекаперство. І останешся ти на задворках, понімаєш, обратної качественної зв'язки. Так от, на третій минуті Леся Нікітюк починає об'ясняти правила гри. Правила нашої програми дуже прості: 4 раунди і фінал. Кожному потрібно намагатися вигравати в кожному раунді, щоб завоювати бал. Тому що один бал додає плюс 10 голосів у фіналі до основної кількості. Розумієте, так? Тому що коли в фіналі будуть за вас голосувати люди прямо в цій студії, то якраз оті бали, які ви заробите в конкурсах, додадуть плюс 10, плюс 10, плюс 10 або просто плюс 10, і тим самим можуть вирішити цей історичний момент. Сложно було понять, що должні робити ці зв'язди. Бо Лесі Нікітюк було впадло, да, самостоятельно прочитати цей текст, понять його, а потім розказати своїми словами. Притула, прощай, педанчик простий, шалену зірку я буду вести. Тому що на притулу у них денег точно не хватило. Бо тому що якщо був би притула, то це був би той же самий проект «Хто зверху». Тому що вони навіть студію використовують цю. Шалена зірка Свєта зекономила на всьому. Рішили не мелочитися на новому каналі. Рішили так: взяти два дивана Свєта і взяти дві звізди второго і третього ешелона. Ілона! Юра! Ілона! Юра! Ілона! Ти зараз мене спитаєш, хто така Ілона, да? І я тебе спитаю, хто така Ілона? Та всі знають, хто така Ілона. Оказалось, що не всі знають, хто така Ілона. А Ілона – це Свєта, танцовщиця, яка танцювала із Юрієм Ткачем. І ти зараз мене спитаєш, а хто такий Юрій Ткач? Свєта, ти мене поставиш в тупік, і от цими випросами ми не перейдемо з тобою до головної часті. Цим зв'язкам сказали, щоб вони привели родственників або знайомих зв'язк. Сергій Танчинець, фронтмен гурту «Без обмежень». Та Дмитро Танкович, самі давні знайомі. Це моя команда з Ліги сміху, це моя провінція. Ребячки, це Влад Шевченко. Настя Ткаченка! Я не буду себе здержувати, тому що смисл шоу Свєта настільки глибокий, що для цього треба, звісно, що Національну академію наук України викликати, так? З усім науковим складом, тому що з цим можуть розібратися тільки професора, так, українського телевидения. Очень странно, но на новом канале почему-то решили, что новогодние конкурсы на детском утреннике в дитячому садочку Дарницького района будут кому-то интереснее. It's my life, I'm not forever. Я думаю, що приблизно так і розвлікаються українські зв'язди першого, второго і третього ешелона, коли вони чуть-чуть підбухивають Свєта. І потім вони беруть оці всі конкурси, які були представлені на цьому шоу «Шалена зірка». Так, я ж, дивися, я записала, да? Перше – вгадати пісню. Джамала, я не як придурок зараз, ні? Ну. Друге – вгадати звук. А потім що? Затанцювати Свєта треба. Представляєш? Ти вже чуєш, яке напряження, да? Ти чуєш, як тобі хочеться включити телевізор і подивитися «Шалену зірку» на новому каналі, да? Прям от інтересно. Можна сказати, що це такий розвлекательний варіант «Що, де, коли». Но тобі хрустальну сову, як Борису Бурді, не дадуть. Не дадуть, понимаєш? І що ви робите, розкажіть? Так, але що ви зробили? Я вивернув свою одежду шиворот на виворот. Короче, последній конкурс це Свєта треба було перевтілитися в звізду. Юрій Ткач був нетою. Ауч. А Ілона Гвоздьова була Джері Холівел.
як Леонід Данилович Кучма, я зараз захожу, да, в тайники своєї пам'яті і просто згадую, що такі конкурси є на кожній нормальній свадьбі. Света, в якийсь момент я, звісно, ожидала, що зараз будуть збирати кубик-рубик, потім пазли на тисячу елементів. Ну і да, естественно. Естественно, в этом всьому ще не хватало, щоб зірки за титул шаленої зірки почали ще забивати козла. Ви опять козел. Для того, щоб определити статус шаленої зірки між цими двома зірками второго ешелона, треба голосувати, Света, щоб ти понімала, фонариками. Чим більше фонариків зажжуться на твоїй стороні, там, де сидить масовка, тим більше варіантів, що ти отримаєш статус шаленої зірки. Вдруг откуда-то летить маленький комарик, і в руке його горить маленький фонарик. Понімаю, спінчики б ще взяли, чи свічки в руки. Одним словом, Света, хотілося чого-небудь більшого, правильно? От Лесі Нікітюк і от... І от пафосного названня «Шалена зірка». Ну, на що-то більше, Света, треба більші бюджети. І як мінімум один притула. Ну, коротше, денег у нового каналу взагалі-то не було, так? Да? Ну, проєкт дуже нужен був. Ну, і знову ж таки, Лесю куди-то потрібно всунути для того, щоб її хтось не перехватив, да, і не забрав на свій канал 1+1. Ну, я тобі чесно хочу сказати, гонорари у Лесі Нікітюк уже такі, знаєш, не маленькі. Уже скоро Савік Шустер буде плакати за такими гонорарами. Пошли ви к чорту. Короче, якщо будете дивитися в Ютубі, проект під названням «Шалена зірка» ставте на скорость 1.5. Так і время быстро пролетить, ну і ви не замітите всіх гріхов, які не учли режисери монтажа, сценаристи, а також сама Леся Івановна Нікітюк. Це була Юлія Анатоліївна Spice Girl, людина, яка дає якісний зворотній зв'язок. Та що казати, не просто людина, а звізда качественної обратної зв'язі. Спеціально для Детектор Медіа. Світа, а ну давай я зараз тебе.